Міністерство внутрішніх справ України нагородило 8 дітей у межах акції «Діти-герої». Серед нагороджених – 10-річна сумчанка Нікіта, яка врятувала братів та сестру з палаючого будинку. В цьому палаючому будинку знаходилось 4 діточок, з якими не було жодного дорослого. Але маленька дівчинка 2012 року народження не розгубилась і все зробила вірно. Закривши нітганчіркою, Нікіта вивела дітей із будівлі, найменших з яких винесла на руках. Після того, як прибули рятувальники, від кількості диму дівчинка втратила свідомість та близько 2 тижнів провела у лікарні. Я намочила рукавчик, щоб потім вийти, бо дуже багато диму попало. Я не могла повзати з маленькими, але я зато змогла намочити рукавчик і далі йти. Я надихалась багато диму, і мій організм не витримав, і мене повезли у лікарню. Для сумчанки це вже не перша нагорода. За сміливість та рішучість дівчинка отримала подяку голови сумської ОВА.